Слава Божа і хвала, у вертепі настала, з неба ангели злітай, з Божим Сином прославляй Марію. Вже другий рік поспіль у Харківському театрі для дітей та юнацтва колядують колядники із усієї області. Святкувати Різдво весело, вітати один одного колядками, щедрівками та віршовими віншуваннями – добра українська різдвяна традиція. Фольклорний гурт «Веселі нотки» із Кегичівки приїхав привітати глядачів тюзу з Різдвом, навіть незважаючи на замети на дорогах та сильний мороз. Діти дуже люблять колядки. Коли нас вперше в тому році запросили в театр, була така відповідальність. Ми так всі дуже хвилювалися, і ми були раді, що наші дівчата дуже сподобалися. І тому в цьому році ми з задоволенням знову завітали сюди із своїми колядками. Коли всі очікували на небі першої зірки та святвечора, у харківському тюзі панувала атмосфера очікування різдвяного дива. Цього вечора у театрі не лише колядували, а й показували колоритний спектакль, створений за мотивами знаменитих гоголівських вечорів на хуторі поблизу Диканьки. Ніч перед Різдвом. Провідний актор харківського тюзу Сергій Городецький розповідає, цьому спектаклю більше 10 років, він грає у ньому від прем'єри і щороку з відчуттям свята. Ми завжди граємо напередодні Різдва, це як люди відчувають, що кутю дома вже готовлять, страви, пісні готують. І ця вистава, вона якось налаштовує на цей лад святковий. І у нас таке відчуття таке, що сьогодні свято все ж таки. Хай добрі люди вам щастя буде, хай буде доля на все роздолі, а до того літ примного, на любов і згоду. Хай не буде переводу козацькому роду. Скільки в стелі є дощок, стільки буде вам дочок. Скільки в лісі є дубків, стільки буде вам синків. Хай вам буде добра днина, хай грошей буде повна торбина. Для маленьких глядачів колядки та спектакль про Різдво стали справжнім відкриттям. Щоб познайомити дітей із українськими традиціями, харківський тюз планує наступного року зробити новорічний серпанок ще масштабнішим. Та запрошує до себе в гості усіх, хто любить театральну і народну творчість. Попереду багато захоплюючих прем'єр і проєктів. І все це заради того, щоб виконувати головну місію дитячого театру – радувати та розвивати малечу. Щоб вони не забували, що це таке наше коріння, наші традиції, щоб вони шанували звичаї та обряди свого народу. І тому театр не тільки новорічний серпанок, але проводить і весняний серпанок, літній, осінній, приурочений всім циклам календаря. До речі, святкувати Різдво до Харківського театру для дітей та юнацтва прийшов і Дід Мороз. Він побажав, що прийдешній 2016-й був для усіх успішним та веселим, як покровителька року Вогняна Мавпа. Будьте щасливі, здорові, мудрі, як наша обезьянка. Но, повторяюсь, з чоловічим лицом. Всього вам самого хорошого в новому 2016 році. Thank you.